Порошенко призначав своє бізнес-оточення, тепер робить Зеленський. Подивіться цей скандал новий із призначенням першого заступника голови СБУ Баканова. Я вчора провів розслідування, мав спілкування з керівниками спецслужб і з керівниками інших правоохоронних органів. І Іван Баканов був призначений Зеленським на посаду першого заступника голови СБУ, його бізнес партнер по 95 кварталу, був призначений незаконно. Відповідно до закону про Службу безпеки України, про військову службу. Служба в СБУ – це військова служба. Перед тим, як прийняти його на військову службу і присвоїти йому звання лейтенанта, Баканов мав пройти медкомісію, здати декларацію, пройти детектор брехні як працівник спецслужби і мати право для отримання військового звання лейтенанта. Нічого цього зроблено не було. Він не пройшов медкомісію, він не пройшов детектор брехні, він не здав декларацію, яка передбачена відповідним законом, і він незаконно отримав звання лейтенанта для того, щоб очолити цю спецслужбу. Я вважаю, це взагалі приниження, коли скоморохам з барського плеча кидають звання військові, у той час, коли наші військові ці звання заробляють своєю кров'ю на Донбасі, захищаючи країну. Хтось служив все життя, щоб до лейтенанта дослужитися, а комусь просто так з барського плеча кинули, тому що хочуть узурпувати владу. Коли Зеленський своїм бізнес-партнерам роздає військові звання незаконно. Так Кучма колись табачнику полковника давав. От Зеленський робить те саме, роздає звання незаконно, порушуючи закон про службу безпеки. Призначили голову адміністрації Богдана з порушенням закону про люстрацію. Призначають своїх бізнес-партнерів на державні посади. Чим вони відрізняються від Порошенка, який робив те саме? Зеленський перед виборами обіцяв, що не буде більше кумів. Так сьогодні замість епохи кумів ми бачимо епоху сватів Зеленського із його 95 кварталу і його бізнес-партнерів. Тому я вимагаю від Генеральної прокуратури, від правоохоронних органів провести перевірку щодо результатів призначення і обставин призначення Івана Баканова на посаду першого заступника голови Служби безпеки України. Перевірити, чи не підробні у нього документи, які він подавав, чи не завербований він спецслужбами. Адже вони там в 95 кварталі плачуться, що вони в Росії багато заробляли, а в Україні вже можливості заробляти немає. В Росії просто так ти не заробиш. Якщо заробляєш в Росії, значить або маєш зв'язки з олігархами, або із спецслужбами. І брати, призначати на керівну посаду в СБУ людину, яка не пройшла спецперевірки, на, в тому числі щодо взаємодії з іноземними розвідками, це злочин проти національної безпеки і проти державності. Це порушення всіх можливих законів, які тільки є. І якщо мені розказують, що порушення законів – це нормально, я не хочу жити в країні, де президент топчеться по Конституції, де плює на закони і порушує їх. Я не дам президенту топтатися по Конституції. Тому що коли президент топчеться по Конституції, це означає, що в Україні немає верховенства права. Ні один інвестор, ні одна нормальна притомна людина не принесе гроші в країну, не буде інвестувати, не буде створювати робочих місць там, де влада плює на Конституцію. І там, де президент свою шарашкіну контору із 90-го кварталу призначає на державні посади. Замість того, щоб долати і зневоднити, і ліквідувати корупційні потоки Порошенка, вони їх фактично очолили і посадив на ці корупційні потоки своє бізнес-оточення. Або подивіться наших представників у Мінську на переговорному процесі. За цю добу минуло троє загиблих військовослужбовців. Наших. Я не бачу ні одної заяви ні президента, ні його представників з приводу цього факту. Наше завдання – немає ні однієї людини в Україні, яка не мріє про те, щоб відновити мир.